відрізаними від світу, називають себе жителі села Мислів Івано-Франківській області. Щоб дістатися з однієї частини населеного пункту в іншу, люди ризикують життям. Наша знімальна група побувала у селищі. Величезні дірки, іржаві швелери, прогнилі дошки. Це міст через річку Луква, який з'єднує дві частини села Мислів. Подід, лише по двоє, по троє, трохи лишаєтеся. І по двоє, по троє ще. Іншого шляху на протилежний берег тут просто немає. Найближчий міст за 3 кілометри. Але й він не в кращому стані. Примітивну споруду з дощок і металевих балок побудували в селі років 30 тому. Самі селяни. Відтоді самі ж і ремонтують. Кілька разів міняли прогнилі дошки. Але від нещасних випадків це не вберегло. У нас був такий случай давно. Чоловік проходив цим мостом і теж проломився, впав. І вбився на смерть. Люди тут провалюються постійно. Микола Дзунзе розповідає, разом з сином і сусідом поверталися додому з магазину. Міст завалився у них прямо під ногами. То не тріщало, не гнулося щось. Ті дошки на нас, трохи по ногах, трохи по головах, по руках, побило, потовкло. Були і синці, були і подряпані були, але... Після обвалення потрапити на міст можна лише по драбині. Це як я добираюся, а молоді діти до школи, а я баба, добре, що я худенька, стара. Селяни кажуть, зараз просто відрізані від світу. Ні на роботу не дістатися, ні лікаря викликати. Швидка не їде взагалі, а медики відмовляються ризикувати життям. Отут при виході я впала, послизнулася, зламала руку. Я мусила з зламаною рукою, дочка йшла зі мною туди на село, тому що швидка не переїжджає ріку. Саморобний міст не перебуває на балансі жодної організації, каже голова сільради. Тому виділити гроші на його ремонт не може, але допомогти обіцяє. Цей міст зробили самі громадяни, жителі. Розумієте? Ну і на балансі він не знаходиться ніде на балансі. Буквально вчора я привіз швелір. Значить, я думаю, що сьогодні там пообіцяли люди зійтись і це зробити. Але ось селяни про те, щоб знову самотужки ремонтувати міст, навіть чути не хочуть. Кажуть, йдеться не тільки про заміну дощок, а й про зварювальні роботи. Фахівців, які б змогли це зробити, серед них немає. Та й відповідати, якщо конструкція знову впаде, не готові. Юлія Касян, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, новини, Івано-Франківська область.